26 мешканців області померли від ускладнень коронавірусу за останню добу. Нових випадків хвороби в області зафіксували 344. По всій Україні майже 8,5 тисяч нових хворих. Найбільше у Харківській області. Там зареєстрували майже 1000 ковідних пацієнтів. Від початку вакцинації щеплення отримали вже понад 822 тисячі українців. Вакциною AstraZeneca Covishield щеплено 480 тисяч. Вакциною CoronaVac від китайського виробника Sinovac щеплено 67 тисяч. Вакциною Pfizer щеплено 48 774. І вакциною AstraZeneca SK Bio щеплено 225 тисяч осіб.